Позбутися рашистського спадку на Сумщині активісти вирішили допомогти місцевій владі боротися із засиллям реклами російською мовою. Для того, аби рекламодавці інформували містян про свої послуги і товари тільки українською, вирішили застосувати нетрадиційні методи. Про них дивіться далі. Вахтирці на російськомовних рекламних бордах почали з'являтися написи з закликами переходити на українську. У такий спосіб молодь з громадської організації «Грін Охтирка» спонукають рекламодавців прибрати рекламу мовою країни-агресора. Надпис «Українською, будь ласка», створений для того, щоб, де я бачу надписи російською по місту, наклеювати зверху наклейку, щоб привернути увагу людини, яка проходить, і людини, яка володіє цим магазином, якою цей надпис російською. За словами представника міського управління архітектури та містобудування Михайла Ковальова, в Охтирці п'ята частина банерів та рекламних вивісок залишаються російськомовними. Хоча рекомендації перейти на українську рекламодавці отримали ще до початку війни. Ну, реакції ніякої на даний момент. Тобто, після того, як ми надали роз'яснення певні рекламу розповсюджувачам, тобто вони вручили приписи, все, ми будемо працювати з вами, але ж ніяких, скажімо так, зворотних дій там, да, і підтримки щодо там, ну, там, української мови, да, і робити все на українській, там не було ніякої відповіді, ми не досі не отримали. Активістка Анна Сергієнко вважає, що не лише рекламодавців треба змушувати переходити на українську, але й містян. Мова – це кордон. Хто б про це не казав, але це факт. Мова – це кордон, і ми живемо в Україні, і наша державна мова – українська. Я взяла цитату Василя Стуста «Терпи, терпи, терпи, терпець тебе шліфує». Наразі це важливо для кожного українця, тому що ми переживаємо надзвичайно важкі часи, і варто не здаватися, а лише вірити і в найкраще майбутнє, і воно буде. Це 100%. Представниця однієї з рекламних агенцій міста запевняє, що не займається виготовленням реклами мовою агресора та відмовляє клієнтам, які іноді звертаються з проханням надрукувати щось російською. За останній час на російській мові в мене не замовили жодного разу рекламу. Декілька людей звернулося навпаки переробити з російської на українську. От, а взагалі всі нові вивіски ми стараємось робити державною мовою. Навіть коли людинка хоче зробити на російську по якомусь незнанню або ще щось, то я кажу, а може давайте все-таки державною мовою. Охтирчани ініціативу молоді підтримують та говорять, що російськомовна реклама має зникнути з їхнього міста. Ми в Україні, у нас не повинно бути російських вивісок. Негативно, не повинні вони бути, тому що розмовляти треба в Україні тільки на українській мові. І вивісочки так повинні бути тільки на українській мові. Мені реклама і все повинно на українській мові бути. Усе по-українськи. Ми ж українці, ті хто ми. Дівчата кажуть, що будуть продовжувати свою діяльність доти, доки в місті залишатиметься хоча б один російськомовний банер. Валентина Ущенко, Максим Науменко. Новини «Правда тут».